10-й день війни. Наш єдиний марафон триває. Нині для вас працюють команди ICTV та СТБ. Ефір ведемо з укриття. У Києві оголошено повітряну тривогу. Росія збільшує кількість літаків та артилерії на східному кордоні, обстрілює українські позиції на Донбасі і намагається атакувати відбиту нашими воїнами Осокорівку на Херсонщині. Але успіху немає. Про це повідомляють у Генштабі. Запеклі бої точаться у районах Слов'янська, Попасної та Курахового. Ворог і далі безуспішно штурмує захисників Маріуполя. На тимчасово окупованих територіях Донбасу загарбники відновили примусову мобілізацію. Російське командування поставило завдання залучити у військо до 70 тисяч осіб у так званій ДНР. Але завдання провалене. Показники вдалося виконати тільки на 20%. За добу на Харківщині від ворожих обстрілів загинуло 4 людей і ще 10 травмовані. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Найбільше втрат у Немишлянському районі Харкова, де ворог вдарив по багатоповерхівці. Загинула 65-річна жінка та двоє чоловіків 20 та 30 років. Російські війська інтенсивно обстрілюють Харків, б'ють по житлових кварталах і вдень, і вночі. Ворожі ракети летять у будинки Північної Салтівки, 602-го мікрорайону, ХТЗ та по селищу Жуковського. Ось так окупанти знищують центральний парк міста, дитячі каруселі, гойдолки та гральні майданчики. Я кожен день об'їжджаю Харків і бачу всі розрушення, які наносять нашому місту російські агресори. Многі райони придется отстраивать заново. Это будут современные дома, построенные по самым последним технологиям. Та Збройні сили України поступово відтісняють ворога від Харкова. Контрнаступ триває на Роганському та Дергачівському напрямках. Українські військові знищили 2 літаки, які атакували Харківщину. Підбили 40 одиниць ворожої техніки. Росія втратила один із найбільших військових кораблів з часів Другої світової війни. Крейсер «Москва» підбили напередодні в акваторії Чорного моря ракетами «Нептун». Радник Офісу президента України Олексій Арестович пише, що на облавку Москви здетонував боєкомплект. Сам крейсер зазнав значних пошкоджень. Уночі екіпаж ворожого судна почав подавати сигнали СОС. Чи вдалося комусь урятуватися, наразі невідомо. У військовій адміністрації повідомляють, що з крейсера по українських населених пунктах постійно пускали крилаті ракети. Та й самі росіяни цього не приховували. Крилатими ракетами стріляли по території України, по різних областях, в тому числі і по Одещині, то можу сказати, що він дійсно зазнав дуже серйозних пошкоджень. І найближчим часом він не те, що не вийде на бойове чергування, сподіваюся, далі офіційна інформація підтвердить, що його знищено. Додам, що це саме той ворожий корабель, який у лютому брав участь у захопленні острова Зміїний і який був посланий нашими військовими у відомому напрямку. Втрата Москви – нищівний удар для Росії, сказав CNN капітан американських ВМС у відставці Карл Шустер. Більшого удару по репутації і моральному духу флоту могла би завдати тільки втрата підводного човна з балістичними ракетами або авіаносного крейсера «Кузнєцов». Українські захисники підірвали міст із ворожою колоною, яка прямувала в місто Ізюм. Кілька днів тому на Харківщині ЗСУвці помітили, як періодично росіяни підвозили підмогу своїм в Ізюмському напрямку. Наші провели розвідку, визначили місце для інженерної засідки. Це був міст на в'їзді в Ізюм. Далі кропітка фахова робота. Українські воїни розрахували необхідну кількість тротилу, встановили заряди і очікували на ворожу колону. Як наслідок, загарбники втратили бронеавтомобіль «Тигр», «КамАЗ» і 3 «Урали». Підвозити допомогу цим маршрутом більше не зможуть. А далі історія про те, як росіяни своїх не кидають. На Запоріжжі українські військові знайшли на полі бою пораненого окупанта. Відвезли в лікарню, і він розповів, гранату у нього кинув свій же командир. За те, що відмовився стріляти по цивільних. Як полонений ставиться до війни в Україні та що думає про своїх товаришів по службі? Дивіться. А коли вот именно своїми глазами увидел то, що артилерія работает по мирным, ну, поселам, де проживають люди, также там сім'ї, діти. Це Костянтин. Йому 27, він окупант.
Це розуміння прийшло в районі села Переможна. Його історія дуже схожа на сотні інших, які переповідають полонені військові РФ. Рушили звільняти Україну від уявних нацистів. Просувалися з Криму, отримали завдання за тиждень захопити два міста. План 58-ї армії, задача 58-ї армії заключалася в тому, щоб взяти город Запорожжя і город Дніпропетровськ. На це все в временні рамки ставились 8 днів. Коли окупували селище на Запоріжжі, гатили по населених пунктах з усього, що було. Під час нещодавнього бою, каже окупант, не схотів виконувати чергового злочинного наказу свого командира. Той у відповідь жбурнув гранату та покинув сержанта Алексєєва помирати. Пораненого його знайшли українські бійці. Після того мені задав питання, ти впевнений? Я сказав, так. Он достал гранату и, получается, мне под ноги кинул. Успел рукой прикрыть лицо и взрыв. Потом, когда я уже пришел в себя, были ребята с ВСУ. Я сразу сказал, что сдаюсь. Нині Костянтин під конвоєм у лікарняній палаті із посіченими скалками-кінцівками. Чоловік присягається, на його руках немає крові. І певнить, лише в полоні подивився відео звірству, які вчиняли рашисти у Бучі, Гостомелі та Маріуполі. Це та... психопати, я не знаю. Такі казні тільки. Подальшу долю полоненого після лікування визначатимуть українські правоохоронці. Сам же молодший сержант армії РФ нині мріє лише повернутися додому до дружини та чотирирічної дочки та розвіяти путінську пропаганду. Добитися того, щоб як можна більше людей в Росії узнали на самом деле правду, то, що відбувається тут. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, програма «Вікна Марафон», єдині новини. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні загинуло 197 дітей. 351 дитина зазнала поранення. Це повідомили в офісі Генпрокурорки. Найбільше постраждалих у Донецькій області – 115 та Київській – 105. Якщо не вдасться захопити, то рівняйте із землею. Росія наказала своїм солдатам знищувати українські міста. Про це у розмовах із родичами розповідають самі окупанти. Ось, послухайте фрагмент, який перехопили наші розвідники. Путін сказав, що до 10 мая ніхуя не зробить, блядь, ось все нахуй землю сравнюємо, блядь. Ну, я хіба, значить, це глобальні міри, блядь. А там сиділи, що тут говорять, блядь, вроді вже теж такий клас є, що рубежне, вроді, що зараз пытаємося освободити, а росіянські сірдані землю сравнювати. Чи хворий Путін? Російські журналісти-розслідувачі припускають, що в нього онкозахворювання. Наближені до кремлівського істеблішменту політологи заявляють, що Путін приймає стероїди та гормони. А розвідка США, за даними CNN, з'ясовує, наскільки психічний стан Путіна впливає на його рішення. Хто має рацію, а хто видає бажане за дійсне? Емма Антонюк розбиралася. Як журналістка, я завжди скептично ставилася до сюжетів колег про імовірні хвороби Путіна. Бо знаю, що поставити діагноз за відео – неможливо. Як людина, я завжди переглядаю такі матеріали, бо, як і ви, сподіваюсь на краще. Інформація про стан здоров'я тирана, через якого гинуть тисячі мирних людей, суворо охороняється. Ось кадри із розслідування російського медіа «Проєкт». Цей матеріал – найсвіжіші, достовірні дані про медичні справи Путіна. Як і вмираючий Брежнєв, як і больной Єльцин, Путін постійно проводить час з огромним кількістю медиків. Це в об'єктиві пропагандистських новин. Він і лижник, і хокеїст, їздить верхи і займається дзюдо. За кадром залишається група медиків, які останні роки майже в однаковому складі супроводжують Путіна. Наш здоровий президент живе в окруженні 9, в середньому 9 врачів. Він окружений 60 медиками, але постійно в кожній повестці його окружають аж 9 врачів. А це вузькі спеціалісти. Зачем йому потрібні такі вузькі спеціалісти? Зачем йому потрібні несколько лоров? Зачем йому потрібен хірург, іменно онколог, а не просто хірург?
Мова йде про постійного супутника Путіна Євгена Селіванова. Тема його дисертації – особливості діагностики та хірургічного лікування хворих на рак щитоподібної залози похилого та літнього віку. За даними проєкту, лише в Сочі цей лікар відвідав Путіна щонайменше 35 разів. Після цієї інформації усі так звані російські ліберальні експерти почали шукати підтвердження, що Путін і справді онкохворий. Найбільш розповсюджена версія – рак щитовидної залози. Заподозрить его можно только по наличию таких симптомов, которые не всегда говорят именно о раке. Осиплость голоса, покашливание. Під час публічних промов він справді помітно часто прокашлюється. Как была острая, так и остается. А острые, извините, острые текущие финансовые проблемы есть. Я прошу обов'язково учесть цей аспект. В цілому, обращаю внимание. Цей факт не є підтвердженням версії про онкозахворювання, але багатьом дарує надію. Рак щитовидки лікується стероїдами, і ймовірне застосування таких препаратів пояснюють зовнішнім виглядом диктатора. Те, що раніше вважали за ботокс, може бути наслідками тривалого лікування стероїдами. Лунообразность лица, рыхлость такая кожи, и вот все, что касается с походкой, его теперь более-менее становится понятно. Єдине, що точно випливає з розслідування, очевидна неадекватність Путіна. Тиран часто вдається до нетрадиційної медицини, зокрема, ванн з екстракту ріг молодих оленів. В період росту вони наповнюються кров'ю, яка начебто дарує молодість та довголіття. Так, Путін буквально приймає криваві ванни. Путін – не єдиний російський керманич, який влаштовував геноциди інших народів. Більшість російських очільників були диктаторами – від Івана Грозного до Йосипа Сталіна. Путіну майже 70, і більшість з нас побачить зміну найвищого керівництва Кремля. Та чи зміниться після його смерті ментальність та 40-мільйонної федерації, де після 24 лютого не відбулося жодного справді велелюдного мітингу проти російського вторгнення в Україну? Лідер чеченського визвольного руху Джохар Дудаєв казав, Росія зникне з лиця землі, коли зійде сонце України. Шанси Путіна дожити до цього дня високі, і його діагноз тут ні до чого. Це вперше в історії. Доля Росії залежить не від чергового кривавого диктатора, а від Збройних сил України. Емма Антонюк, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Слідом за американським президентом звірства російських окупантів в Україні геноцидом почали називати й інші світові лідери. Зокрема, президент Колумбії Іван Дуке те, що російські військові коять в Україні, він назвав божевіллям. Геноцидом дії російської армії в Україні вважає і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він додав, що Канада однією з перших ініціювала процес у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, щоби змусити Путіна відповідати за воєнні злочини. А заступниця американського держсекретаря Вікторія Нуланд заявила, що Сполучені Штати найімовірніше визнають російські звірства в Україні геноцидом офіційно. Хоча сам процес збору доказів займе тривалий час.